Смертельний та підлий удар росіян по Львову. Сьогодні близько 50 помешкань, непридатні для проживання. Тривають пошукові роботи, а люди під завалами. 4 школи та гуртожитки Львівської політехніки розбиті вщент. Серед постраждалих помешкань також і житло співачки Христини Соловій. Під час удару дівчина була вдома, співачка вижила і розказала деталі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтесь і включайте дзвінок. Всім привіт. Дуже багато питань і слів підтримки. Зі мною все гаразд. Дякую вам. Весь двір встелений уламками скла з вікон, але дітвора вже грається на майданчику, і я під цей гамір так само приходжу трошки до тями. Але вночі було дуже страшно. В якийсь момент я попрощалася з життям. Думаю, що є люди, які постраждали дійсно, і за яких треба переживати, і їм треба допомагати, як і допомагати вам один одному, як і донатити на ЗСУ далі, тому що нічого немає важливіше, ніж ця війна і наша перемога. Тримайтеся, будь ласка, бережіть один одного і не лінуйтеся ходити в бомбосховище, якщо воно є у вашому будинку або поблизу. Слава Україні! Героям слава, ще трохи сумної статистики, аби світ побачив руйнування Львова та загалом те, що відбувається практично щодня від російських ударів. Це 4 загиблих, 40 поранених і знищені 50 авто, пошкоджено близько 50 помешкань. Розбір завалів триває, під ними ще можуть бути люди. Пряма мова Козицького, голови Львівської ОВА. На даний момент розбираємо завали, залучені всі сили, сподіваємось знайти живих людей. Пряме влучання в будинок, де жили люди. 4 загиблих, 34 постраждалих. 13 госпіталізовані у стані середньої важкості. Шукаємо ще людей, бо думаємо, що під завалами можуть бути люди, адже ще одна сім'я не виходить на зв'язок. В МВС повідомили, що кількість постраждалих на місці ворожого удару збільшилась до 40. Вічна пам'ять загиблим, вічна слава Збройним силам України. Робимо внески, підтримуємо армію та разом до перемоги. Ворог не розслабляється, не розслабляємось і ми. Слава Україні!